Згідно з сценарієм, ліквідацію 1,5 кілограма рідхлору було вирішено усунути силами чергової зміни. Працівники водоканалу регулярно тренуються. Щитні костюми, одягли противогази, відправились в склад хлора для того, щоб локалізувати аварійну аварію. На складі співробітники підприємства наклали захисний бандаж на контейнер із хлором. Нікі станції у захисних костюмах накладають хомут на контейнер, з якого вилився рідкий хлор. Потім опускають його в аварійну капсулу. На ситуації кожні 3 місяці. Надія за. Адже умовний осередок зараження виявився в центральній частині міста.